Нові випадки зараження коронавірусом на Миколаївщині. Загалом 31 інфікований. Географія уражень зростає, плюс 2 райони області. Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Станом на 9 ранку 17 квітня в Миколаївській області зареєстровано 31 підтверджений випадок COVID-19. З них 4 миколаївця. Про це телефоном розповіла речниця обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Станом на 17 квітня у нас є 31 підтверджений випадок. 21 особа – це мешканці Вознесенська та Вознесенського району, безпосередньо із самого Миколаєва 4 особи, ще 3 з Доманівського, одна особа – це Южноукраїнський, Карбузинський та Первомайський райони. Частина з них знаходиться на самоізоляції. На території Миколаєва та області правоохоронці щоденно проводять роз'яснювальну роботу та контролюють виконання положень постанови Кабміну, зокрема щодо правил відвідування парків, скверів, лісопаркових і прибережних зон. Профілактика та роз'яснення людям необхідності дотримання карантинних обмежень залишається основною метою таких заходів, говорить головному управлінні Нацполіції. Сьогодні також патрульні наряди поліції вийшли на охорону публічного порядку та безпеки громадян в публічні місця міста, тобто сквери, парки, вулиці, для того, щоб ще раз нагадати населенню про недопущення порушень правил карантину, про те, що ми повинні залишатися вдома, берегти своє здоров'я, здоров'я своїх близьких та родичів. Нагадуємо, що посилення карантинних заходів, зокрема, забороняє перебування в громадських місцях без маски чи респіратора, переміщення групою більш ніж 2 людей, окрім випадків службової необхідності та супроводу дітей, перебування в громадських місцях людей, які не досягли 14 років без супроводу повнолітніх, відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон, окрім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності, відвідування спортивних та дитячих майданчиків тощо. Також не можна знаходитись на вулицях без документів, що посвідчують особу. А за порушення правил самоізоляції та карантинних обмежень передбачена адміністративна та кримінальна відповідальності залежно від наслідків вчинених правопорушень. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаїв. З 16 квітня сталася пожежа на міському полігоні твердих побутових відходів у селі Таборівка Вознесенського району Миколаївської області. Інформацію підтвердив начальник Вознесенського міськрайонного відділу Володимир Куцалов. На пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про пожежу на міському полігоні твердих побутових відходів. На місце виклику прибуло 2 відділення 12-ї державно-пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце було встановлено, що пожежа розповсюджилася на загальну площу 7 гектар та виявлено 8 очагів пожежі. Долучилися до гасіння пожежі Новоодеський район та місто Южноукраїнськ. Мобільна оперативна група та місцева пожежна охорона Олександрівка. О 21-й пожежу локалізовано. Ліквідація наразі триває, адже майже по всьому периметру є тліючі осередки, подекуди із відкритим горінням. Загалом залучались 13 одиниць техніки та 41 чоловік, з яких 6 автомобілів державної служби надзвичайної ситуації, від комунальних підприємств, бульдозер та 3 водовозки, по одній від Вознесенського лісового господарства та військової частини. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв. Зафіксовані перевищення в місті пилу в повітрі. Про це телефоном повідомив співзасновник організації «Мрій дій» та координатор проєкту громадського моніторингу якості повітря у Миколаєві Кирило Ющишин. Даними, якими оперую я, це станція громадського моніторингу повітря «Мрій дій», яка розташована у центрі міста, неподалік від лікарні швидкої медичної допомоги, та станція громадського моніторингу «Solar Service» у мікрорайоні Матвіївка. Обидві ці станції сьогодні зранку, ближче до обіду, почали фіксувати підвищення в місто пилу розміром 10 мікрон у повітрі. От показники доходили і на даний момент доходять до рівня 100 мікро
грамів на кубічний метр, що є високим показником. От, і відповідно до міжнародних рекомендацій, от такий рівень він забороняє займатися спортом на вулиці та рекомендує взагалі краще не виходити на вулицю і не дихати настільки забрудненим пилом повітрям. Нагадаємо, в тестовому режимі проєкт громадського моніторингу якості повітря у Миколаєві почав працювати в лютому 2020 року. Пристрій оновлює показники щохвилини. Зокрема, вимірює вологість, тиск, температуру та вміст пилу. Максимальна похибка складає 10%. Зараз пристрій показує високий рівень забруднення. В рекомендаціях від розробників – уникати перебування на вулиці людям з серцево-судинними та легеневими захворюваннями. Катерина Максименко, новини на Суспільному, Миколаїв. Тим часом міськраді звернулися до Миколаївського гідрометеорологічного центру щодо дослідження забрудненості повітря. Результати аналізу проводитимуть півдоби. З огляду на те, що попереду вихідні і свята, результат буде у вівторок, 21 квітня. Про це сказав миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Запозичили ідею з-за кордону та втілили її в життя на миколаївських будівлях. Так, не порушуючи карантинних заходів, двоє містян організували німу арт-акцію, головне гасло якої – карантин мистецтву не завада. В сутінках на будівлі Миколаївської міськради з'являється логотип одного з супергероїв. Зараз непроста ситуація в Україні, в усьому світі і за допомогою логотипу Бетмена, який є символом герою, ми використали до цього логотипу ще маску медицинську. І разом це символ того, що героєм може бути кожен. Для цього лише треба залишатися вдома і носити маску. Неможливо мистецтво зачинити на карантині. Ми зібралися лише вдвох. Ми не порушили ніякі правила, ми використали все це за власний кошт, тому я не вважаю, що ми щось порушуємо. І ми намагаємося донести до людей гарну ідею. Акція одноденна, локацій декілька. На Соборній площі та по вулиці Адміральській. Зображення Бетмена створювали в графічному редакторі. Власне, проєктор живлять від автомобільного двигуна. Був варіант як бензинового генератору, але він настільки великий, що як пів машини. І зупинилися на електроваріанті. Проєктор не власний, це багато людей, які допомагають нам, це друзі в проєктор. Використовуємо вдома, перед тим, як спробували проєктувати на проєкт, ми його вдома вже затестували. Я вважаю, що це дуже важлива акція для мене, як для творчої людини, тому що ми повинні показувати якісь арт-дії, можна сказати, терапію якусь для людей, які знаходяться на карантині і дуже важко перебувати вдома і бачити щось позитивне їм, це буде на користь. Свій погляд на таку арт-акцію має миколаєвець Андрій Магомед. Родиною проїжджали повз міськради на велосипедах. Враження викликає дуже приємні. Якщо порівняти, що колись там мер лазив, а зараз Бетмен, то це набагато краще. Да. Так що це позитивно. Чоловік без маски, але дітей, каже, привчає до законослухняності. Розкажи, чому ти її носиш? Тому що коронавірус. Ага. А що дає маска взагалі? Маска дає не застудитися або не заразити когось. І попри те, що Соборна площа о пів на дев'яту вечора порожня, організатори запевняють, поширюватимуть основне гасло акції у соцмережах. Бути героєм просто, залишаючись вдома та дотримуючись правил карантину. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це всі новини на цю годину. Повну інформаційну картину дня дивіться вже о 19:00. Побачимось.